Чи не охолов Майдан революції від підприємницьких протестів, а бізнесова еліта знайшла привід для святкування. 19 листопада слов'янські бізнесмени восьмий раз визначали бізнес-еліту року. Прийняття нового налогового кодексу повлияє на настроєння, яке буде сьогодні в цьому залі царити? Ну, спортить праздник чи ні? Я думаю, що у людей є якась напряженность внутрішня в зв'язку з цим. Много непонятних речей. П'ятничного вечора серед 36 представників нового класу успішних підприємців комісія, до складу якої увійшли представники виконкому, податкової інспекції, підприємці та виробники кераміки, обрала переможців 12 номінаціях. Поцінували журі і сенсацію сорочинського ярмарку – велику макітру, що її виготовив колектив приватного підприємця В'ячеслава Скорікова. Пан Скоріков став переможцем в номінації «Керамічне виробництво». А наскільки складно було виліпити ту макітру, яка прославила Слов'янськ на всю Украину. Было очень сложно, хочу сказать. Было очень мало времени. Было бы больше времени, мы сделали еще лучше. Будем стараться. Хотим, я думаю, в этом году тоже представить другую. Не макитру, другое изделие, но это будет сюрпризом для нашего города. А скориставшись нагодою, дав пораду початкуючим підприємцям Юрій Гайдар. Він став переможцем конкурсу «Підприємець року 2010» в номінації «Туристичні послуги». Прежде всего, труд на благо своего производства. Також у своїх номінаціях підприємцями року 2010 стали Олег Костін, Анатолій Короченцев, Рувім Павенко, готель «Роше Рояль», Дмитро Шнеєр, перукарня «Стриж», Ольга Пономаренко, Олег Зонтов, Владислав Тарактієв. В номінації «Визнання року» переміг тренер бронзової олімпійської призерки Ксенії Дарчук Дмитро Ігнатенко. Очі нагороджених світилися від щастя, а осад таки залишився. Як прокоментували поза кадром, святкове дійство його учасники здивувала невідповідність внеску 200 гривень з уявленням організаторів про святкове меню столу. Залишимо це як побажання організаторам майбутніх нагороджень.